Я адміністратор від TechLead. Коротко вам розкажу про проєкт, яким я займаюся, і загалом про те, якими проєктами займається соцсерв. Ну тож, на сьогоднішній день ми маємо 4 delivery вертикалі. Це, якщо так пояснити, просто весь девелопмент, всі речі, якими ми займаємося, поділені на 4 стратегічні речі. Це retail, це healthcare, це enterprise technology і це emergent. Як ви бачите, воно якось прив'язано до бізнес-доменів, і, в принципі, в тому напрямку ми розвиваємося. Буду йти по черзі з кінця. Що таке emergent? Коли ми здійснили поділ, ми зрозуміли, що наші там більшість проєктів підходять в healthcare, підходять, власне, в якісь бізнес-аплікації, в retail, підходять по якихось технологічних речах в enterprise і попадають в emergent. Тобто всі наші кастомери, які не попали в перші три категорії, вони попали, звісно, що в emergent. Ми їх так само супортимо. Перші дві категорії – це retail і healthcare – це просто бізнес-аплікації, там, бізнесові або для сфери охорони здоров'я. Очевидно, це якраз такі доволі живічні речі або дотнетівські речі. Це великі солушени, просто якісь веб-аплікації, які хостаються на кількох різних клаудах, які представляють собою якусь логіку для, наприклад, облікування пацієнтів, процесування їхніх даних і такого роду інших речей. На тому я зупинятися довго не буду. Я розкажу, власне, вам про enterprise technology, причому на прикладі Enterprise Mobility. Enterprise Technology, коли воно створювалося, його метою було розробка якихось солушенів, які будуть реюзабельні, які будуть працювати з топ-трендінг технологіями, які будуть використовувати якісь сучасні паттерни. Розказати це з контексту якогось вебу мені буде важко, тому я розкажу це з контексту того, що я вмію робити, тобто з Mobility. Mobility – це в першу чергу не просто мобільні аплікації. Мобільні аплікації можуть бути в будь-якій вертикалі, тому що той самий healthcare, він якщо має якийсь сайт, якийсь вендор має свій сайт, він так само хоче мати мобільний клієнт, і там нічого технологічного такого супер немає. Ми говоримо про бібліотеки, тобто про речі, які будуть використовувати інші девелопери в своїй роботі. До прикладу, на моєму проєкті ми пишемо, знову ж таки, бібліотеку, яка дозволяє тримати дані на девайсі секюрним чином. Про це трошки пізніше. Коли ми кажемо топ-трендінг технології, звучить дуже пафосно, що реально по факту мається на увазі. Ми працюємо з вендорами, які використовують сучасні технології. Наприклад, це Logitech. Logitech має новий протокол комунікації по Bluetooth між девайсом і, власне, телефоном. І якраз SoftServe – це ті люди, які пробують зараз інтегрувати на Android і iOS девайси цей новий протокол. В чому там ще топ-трендінг технології, крім того, що це нові сфери Bluetooth, в тому, що, і, чесно кажучи, тулзів, які дозволяють це відтестувати чи продебагати, ще немає. Тобто ми якраз і творимо тренд в тому плані, що ми досліджуємо ці нові технології. Ну і останній стейт каже, що ми використовуємо широкий сет архітектурних паттернів. Ну це дійсно так, починалося з використання просто SaaS, PaaS, якихось таких речей, яким вже нікого не здивуєш. На сьогодні це такі паттерни, як MDM і MAM. До речі, SoftServe одним з перших у Львові, власне, виконував продукти, які досліджували правильне використання і імплементацію цих паттернів. Добре, розкажу трошки про свій, власне, проєкт, на якому я працюю. Називається він Good Dynamics Framework. Як я казав, це вже бібліотека, яка потрібна іншим девелоперам. Що ж вона робить? Це, насправді, не просто мобільна аплікація, це такий доволі непоганий Boeing, доволі великий, який містить в собі кілька компонентів. Замість мені з них це клієнтський SDK, це фактично бібліотека, яку будь-який мобільний девелопер може підключити до своєї аплікації. Супортить вона зараз там три платформи. Це Android, це iOS і це Windows Mobile. Це проксі-сервер. Тобто, кому потрібен цей фреймворк? Фактично, він розроблявся для дуже великих корпоративних клієнтів. Наприклад, одним з його найбільших юзерів є там Національний банк Шотландії. В них є наступний реквайрмент. Вони хочуть, щоб їхні юзери могли користуватися аплікаціями на мобільному девайсі, які будуть сторити реально дуже важливі дані. Це якісь фінансові дані, це інформація про платіжні потоки, це комунікація між менеджментом і працівниками банку. Відповідно, коли такий девайс такою інформацією крадеться, це дуже дорого обходиться компанії. Клієнтські SDK якраз надає можливість писати аплікації, які будуть гарантувати секюрність цього продукту. Тоді виникає питання, окей, ми маємо тепер мобільну аплікацію, і ми маємо якийсь бекенд, звідки ми хочемо тягнути дані для нашої аплікації. Як зробити так, щоб це було секюрна комунікація бекенду з фронтендом?
Знову ж таки, ми надаємо їм проксі-сервер, це фактично фаєрвол Key. Ми імплементуємо логіку, як наша аплікація спілкується з тим проксі-сервером. Там є кілька рівнів енкріпшену, ми фактично через свої сервери ганяємо туди дані. Кінцевий юзер просто вже в своїй локальній інфраструктурі розміщує свої ресурси, і ми йому гарантуємо, що комунікація між мобільною аплікацією і цим ресурсом буде секюрна. Остання компонента нашого фреймворку – це, власне, веб-адміністраційна консоль. Для чого вона потрібна? Ну, знову ж таки, MDM, що це таке? Це є Mobile Device Management. Ми надаємо нашим юзерам можливість по ремоту контролювати нашу аплікацію. Тобто, очевидно, як я вже казав, якщо крадуть наш телефон, ми би хотіли зберегти секюрність наших даних. В даному випадку є консолька. На жаль, вартувало б зробити якісь скріншоти, правда, чесно кажучи, презентацію робив в останній момент. Є консолька, яка дозволяє цю аплікацію керувати. Що вона може зробити? Можна заблокувати її, можна витрати дані, можна заборонити юзати певні фічі цієї аплікації. Тобто аплікація – це дуже великий конструктор, який фактично керується з цієї веб-адміністраційної консолі. Дуже коротко про те, які технології використовуються. Власне, це iOS, це Windows, це Android, тобто, очевидно, це Java, це Objective-C, це .NET. І цікавим в тому проєкті, що, власне, робить його таким технологічно складним, який попав до нас в Enterprise Technology, це те, що чуваки підійшли досить специфічно до супортання кросплатформеності на мобільному. Тому що більшість людей, коли хочуть кросплатформену аплікацію, або вони пишуть аплікацію під кожну платформу окремо, або використовують якийсь гібридний фреймворк типу PhoneGap чи Xamarin, які там показують не дуже хороший перформанс. Ці чуваки, вони сказали, що, ну, в принципі, колись була така річ, як C++, які працюють всюди, відповідно, вони подосліджували, дійшли до висновку, що реально можна писати C++-овий код, який буде містити всю бізнес-логіку, і просто підключати у вигляді шматка коду, власне, якоїсь такої common-бібліотеки у всі платформи. Тобто ми працюємо з C++-ами під мобільні. Ми якраз дуже слідкуємо за тим, які нові тулзи насправді вони розвиваються. Якщо подивитися недавній Google I.O., тільки недавно Google випустив офіційний нормальний дебагер, який інтегрований в їхню ідеєшку. Тобто це дебагання, це були власні розробки. Про веб-технології, на жаль, вам багато не розкажу. Можу сказати тільки там, що використовується Google Web Toolkit. І, в принципі, так само цікавим є те, що там вже використовуються не якісь поширення, а власні реалізації криптобібліотек. Ну, в принципі, це, мабуть, все про проєкт. Зараз, я думаю, вартує включити відео, яке вам, крім того, що розкаже, які є проєкти на софтсерві, воно вам також покаже трошки інформації про те, що таке SoftServe. Давайте поцікавимося у наших працівників, що для них означає компанія SoftServe. Це спілкування з іноземцями, колегами, друзями. In English, auf Deutsch, по-польську, українською. Здесь я могу применить полученные знания, приобрести новые, пообщаться с опытными людьми и дать совет тем, кто начинает свою карьеру. Це чудова школа, в якій можна пройти шлях від початківця до крутого менеджера. Мене радує постійне розвиття і розширення нашої компанії. Ми привлекаємо нових клієнтів, цікаві проєкти, використовуємо сучасний софт і підходи, і це здорово. I like SoftServe because it's ambitious. In the constantly changing IT world, despite the political and economical issues, it shows stable and confident growth. And this inspires. Це можливість креативно та різнобічно розвиватися. Это постоянное движение вперед, динамика и изменения. Потому что SoftServe собирает в одном месте много интересных людей. SoftServe любит меня. Я тут расту и развиваюсь. А для меня SoftServe ще яскраві враження, кольорові дні и неповторний досвід. У нас прозора та об'єктивна система оцінювань. І не важливо, чи твоє прізвище у фаворі, а важливо, що ти вмієш та що ти робиш. Веселі тімбілдинги та незабутні корпоративи. SoftServe – це завжди позитивне настроєння і хороші емоції. SoftServe – це сім'я. Здесь ти як вдома. Для мене SoftServe – це команда професіоналів. Це Dream Team. І ми разом будуємо велику компанію.